Всім привіт, шановне панство! З вами, як і завжди, канал «Будні свиневода». Я Олександр, і всіх вас я безмежно радий бачити на нашому YouTube-каналі, який присвячений здебільшого свиноводству, але так чи інакше показуємо все те, що відбувається в нашому українському селі, друзі, з успіхами, з невдачами, але з усім вас знайомимо, самі стараємось розвиватися, ну і по мірі можливості стараємося допомагати усім вам, якщо в тому виникає потреба, друзі, на нас чекає черговий робочий день, друзі, тому прошу вас, будь ласка, поставте лайк під цим відео, обов'язково ставте питання, якщо у вас будуть вони з'являтися по ходу цього відеоматеріалу. Взагалі, побільше пишіть коментарів, тому що це значно допомагає у рості і розвитку нашої спільноти. Так що, друзі, не гаємо часу, біжимо працювати. Багато з'являється питань з приводу наших кучерявих газонокосілок. Друзі, поки що не хочеться відкривати якби всіх секретів. Знову ж таки, основна задача, задля чого ми їх придбали, то це першочергово для того, щоб вони повністю очищали ту фазенду, де в мене знаходиться все моє господарство, від оцих от порослей, щоб не доводилось мені там 3-4 рази на рік все косити, але тим не менш, не просто так, їх куплена така кількість, трішечки пізніше обов'язково розкажу вам все в деталях, що і як ми плануємо якби з них отримувати, як ми плануємо розвивати оцю от галузь нашого немаленького господарства. Так що все буде відкриватися по черзі, тому що ну якби не хочеться здаватися там старим дідом, але ну от певні забобони в мене є, не хочу набагато раніше відкривати всі карти, розказувати про плани на майбутнє, того що, як показує практика, як тільки починаєш говорити щось про те, що не виконано ще, воно обов'язково або не збудеться, або у всі ці процеси вносяться певні корективи, ну і відхилення. Але не хотілося би так, хотілося би, щоб все те, що собі запланував і якби намітив, воно, можливо, не зразу, але потихеньку збулося. Ще одна дуже важлива річ, яку не хочеться минати, і якраз от будемо в такому от відеоформаті відповідати певній частині нашої аудиторії на оці от питання, які ви мені задаєте, а якби питання це стосується боротьби із нашими мухами, тому що ну доволі глобальна ця от проблема у таких маленьких сільських домашніх господарствах, тому що з мухами потрібно боротися, тому що ну в першу чергу це певний дискомфорт для нас, для тварин. Ну, а саме основне, то мухи якраз от і являються основним носієм і переносчиком у нас різного роду захворювань, тому і з ними потрібно боротися. Значить, знову ж таки, відштовхуючись від минулого року, в цьому році те, про що я говорив, проводимо от експеримент, і самому хотілося б подивитися і проаналізувати між минулим роком і цим роком, в цьому році, на даний момент, тому що ну, основна кількість мух якраз от лупиться у нас під кінець липня, в районі там от вересня, серпня, ну дуже велика кількість мух, але що стосується навіть цього літнього періоду і якраз от те, про що я говорю, знову ж таки, якщо порівнювати із минулим роком, то в цьому році мух стало набагато менше. Значить, основні методи того, як ми з ними боремося, це такий от препарат, як Агіта, стараюсь наносити його повністю на всі контури вікон, там он вікно, там вікно, повністю всі контури вікон обмазуємо. Другий варіант – це отакого от роду клейкі стрічки, звичайні стрічки, які використовуємо у будинках. Ну і самий основний фактор і самий головний фактор, який я вважаю дуже позитивно повпливав на якраз от мінімізацію мух. Звичайно, вони є, звичайно, вони пролітають, але не в тих кількостях,
в яких вони можуть бути, тому що іноді так буває, що буквально кишать оці мухи в приміщеннях. Значить, друзі, от якраз от дуже активне використання дезінфікуючих засобів безпосередньо клінасаном, уже майже рік користуюся, посипаю ним 100%, навіть 200% родільне відділення. В родільному відділенні я саме мухам приділяю дуже величезне значення, і родільне відділення у мене обробляється дуже-дуже ретельно. Значить, раз в неділю обробляємо повністю всю підлогу клінасаном із розрахунком в районі 50-70-100 грамів на 1 метр квадратний. Все ретельно засипаю. І якраз от приділяю увагу отим от зонам, угловим зонам, де у нас калові маси застряють, так як у мене, знову ж таки, трішечки більш сучасно, можна як так сказати, дивлюся на свиноводство, але все одно фіксовані станки є, але не щільових підлог, нічого такого немає, і все одно за гігієною доводиться дбати дещо специфічним шляхом, доводиться там по 2-3 рази приходити підчищати в той момент, коли в нас стоять свиноматки у фіксованих станках. До речі, ближче до вихідних будемо ставити чергових наших дівчат. Так от, раз на тиждень обробляю повністю всю підлогу в родільному відділенні. Ну і, значить, в той момент, коли ми вичищаємо калові маси, мочу з оцієї задньої частини, у мене є величезне відро, в яке насипана звичайна терса, опилки соснові. В оці от опилки я також буквально жменю, додаю дезінфікуючої речовини і разом з тим засипаю оці от якби участки, де в нас трішечки є волога, щоб і свиноматка була в чистоті, і разом з тим якраз от оця дезінфекція і дотримання норм прибирань, воно значно ефективніше почало впливати саме на кількість мух, тому що перестали з'являтися личинки, мух почало лупитися набагато менше. Ну і в принципі, знову ж таки, це дуже і дуже ефективно якби впливає саме на кількість мух, які ми маємо в нашому приміщенні. Як ви бачите, в принципі, ви самі можете візуально подивитися, хоча й свині там, ну, зліва, справа, але мух у нас майже немає. Тому, знову ж таки, дезінфекція, прибирання і, в принципі, нічого іншого, ніяким іншим, якби, шляхом ви не поборете своїх комах у своєму господарстві. Друзі, наступна не менш важлива місія, яку нам потрібно буде разом з вами. Ну, точніше, було б краще, якщо разом з вами, але мені все це доводиться і доведеться робити самому. Значить, на задньому фоні, як ви бачите, це ті відходи, які я, напевно, місяця півтора-два тому купляв. Це кукурузні відходи. І мені доведеться їх дещо перемістити звідси. Перемістити мені потрібно їх буде в ту от зону, яка у нас звільнена, і звільнити якраз от місце під майбутню зернопродукцію, яку ми будемо в період жнив закупляти, тому що буквально якісь 2-3 недільки, і у нас почнеться активна фаза прибирання зерна на полі, і якраз от в оцю от фазу жнив активно я стараюся закупляти найбільшу кількість зерна для того, щоб утримувати і годувати наших свинок на господарстві. Взагалі, хочеться пару слів сказати про склад. Я вважаю, що це перша річ, про яку потрібно буде якби подбати і потрібно думати всім тим, хто хоче займатися свиноводством, тому що без складу, в якому ви будете зберігати вашу зерну продукцію, взагалі сенсу займатися цим немає, тому що, ну, якщо підвозити там з базарів постійно мішками, це сенсу в цьому немає, тому що наша задача в період жнив по найбільш оптимальних цінах купити зерно, і в принципі майже на цілий рік, майже на цілий рік не вдається, але майже на цілий рік ми забезпечуємо наших тварин їжею. Значить, зараз трішечки розкажу взагалі про те, як Саньок дав у штангу. Значить, склад
В мене взагалі був побудований сарай, все, я думаю, всі ті, хто підписаний на мій канал дуже довго, ви бачили, знали, і, знаєте, слідкували за тим, як ми будували. Але, друзі, перше, що хочу сказати, от іноді потрібно слухати старших людей, тому що, ну, недаремно люди прожили у 2-3 рази більше, аніж ми, і певен досвід у них є. Те, що мені мій тато говорив, говорив мені саме про те, щоб оці от в'їзні ворота у нас були зроблені посередині. Ну, Саньок захотів зробити все по-своєму, захотів все зробити красиво, зручно, тому що він мені говорив установляти ці от ворота посередині для того, щоб зерно можна було завозити і потім не кидати його, не переміщати лопатою. Тому що якщо ворота знаходяться в центральній частині, машина може і в ту частину під'їжджати спокійно, і в ту частину, і безпосередньо посередині викидати і вивертати у нас зерно. В моєму случаї ситуація відбувається таким чином, що завозимо ми зерно або зілом, або кразом, і під цим углом машина заїжджає, під цим кутом машина заїжджає, тобто 4 машини тут лягає абсолютно безпроблемно, але кута для того, щоб заїхати в отой от крайній угол, у нас не вистачає, тому що, ну, машина чи маленька, ну і доводиться мені, якщо ми загружаємо оту от частину, доводиться або лопатою переміщувати повністю оцю от зерно, або, знову ж таки, плани були в цьому році придбати погрузчик зерна шнековий. Але плани не тільки наші, а і мільйони наших українців зруйновані, все через ті ж от якраз всім зрозумілі причини, через війну, ну і по старій добрій накатаній схемі, не поспішаючи, але я думаю, на протязі недільки я потихеньку перекидую все те зерно в праву сторону для того, щоб якраз от звільнити місце під зернопродукцію. У батьків там ситуація дещо складніша, тому що там взагалі зерно потрібно носити вручну. Ну і якраз от говорячи про шнековий навантажувач, то якраз в цьому році планував і хотів його придбати, але поспішати з цим не будемо, тому що їм великої там можливості немає. Ну і знову ж таки купувати якісь такі глобальні речі зараз не хочеться, тому що не знаєш, що буде завтра. Але тим не менш працюємо, не зупиняємось, друзі, чого і вам бажаю. Дякую, що сьогодні провели цей час разом зі мною. Будь ласка, підтримайте наш YouTube канал вподобаєчкою, коментарем внизу під цим відео. Мені буде дуже приємно, друзі. Якщо будуть з'являтися якісь питання, обов'язково ставте їх, задавайте, не соромтесь. Буду з превеликим задоволенням на них відповідати. Так що слава Україні, слава ЗСУ, перемога, друзі, обов'язково буде за нами. Ми в це віримо, ми на це працюємо. Так що всім гарного дня, до нових зустрічей, всім дякую за увагу.